Євгеній Корнієнко з родиною живе у полтавському мікрорайоні Огнівка. Нині тут роблять ремонт дороги на вулиці Станіславського. Жахлива дорога. Взагалі ніяк тут не було ні проїхати. І тут і пройти було складно, особливо з коляскою, якщо з дитиною, то це геть біда. Ями, камні. Насправді тут було дуже напряжно, бо я жив на Станіславського. Я коли перший раз заїхав, насправді там ями в коліно. Відрізок дороги не такий великий, тому мені здається, що краще зробити, ніж не зробити. Капітальний ремонт вулиці Станіславського у Полтаві замовили за 30 мільйонів 800 тисяч гривень. Його виконує підрядна організація «Будівельник-2016», розповів Суспільному заступник міського голови Володимир Чередниченко. Ремонтні роботи на ділянці довжиною близько 650 метрів та шириною 7 метрів тривають понад місяць. Земляні роботи виконані на 100%, щебнева основа на 90%. Бортовий камінь, поребрик весь стоїть, тому вважаємо, що це 100%. Асфальтобетонне покриття – це десь відсотків 40. Тому я вважаю, що в них є всі шанси виконати роботи до кінця жовтня. Ремонт дуже був потрібний. Розпочався, мабуть, неділі 3-4 тому назад. І дорога ця була вкрай необхідна, тому що проїхати неможливо. Частина була зроблена до війни. Працюю дуже злагоджено, без затримок, без порушення інфраструктури жителів Огнівки. Поки йде ремонт, тут ще складніше пройти з дитиною, з коляскою взагалі. Тому що все перерито. Зараз вони засипали, але все одно дуже важко проходити. Очікування скоріше закінчиться. І скоріше вони зроблять цей ремонт. Як розповів Володимир Чередниченко, згідно з договором з підрядною організацією, гарантія на цей капітальний ремонт – 5 років. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.